Яніна Ковальчук, директор громадської організації «Діалог», член експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міськради, керівник проєкту «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їхніх родин». Лариса Калініна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри культурології, волонтер громадської організації «Діалог», членкиня Східноєвропейської асоціації арт-терапевтів, ініціатор та організатор соціально-культурних проєктів «Театр арт-клас», режисер-постановник психологічних, документальних, екологічних вистав, художній керівник та режисер першого експериментального інклюзивного театру «Переможці долі». Так, доброго ранку вам. Вітаю вас в нашій студії. Отже, проєкт «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Наскільки я зрозуміла, він вже діє, вже є навчання, вже перша група доводить своє навчання до кінця, так? Але буде презентація 4 грудня, до Дня людей з інвалідністю. От, можливо, проанонсуйте, розкажіть, що, як буде відбуватися і мета цього проєкту. Дякую. В принципе, презентация этого проекта у нас состоялась еще в сентябре, а вот 4 числа у нас будет презентация выставы. Вот это такой предпремьерный показ. Это, собственно, один из первых спектаклей, я думаю, в Николаеве, в котором играют мамы особенных детей. В нашей организации это второй спектакль, а вот в городе это будет один из первых таких. И нам, конечно, очень хочется, чтобы у нас все прошло здорово, хорошо. Вот. Но кроме этого спектакля у нас... Да, спектакль называется «Вернисаж почутив». А вот после спектакля у нас состоится еще такая небольшая открытая площадка обговорения всех тех проблем, которые есть у особливых родин. Вот. И, собственно, цель нашего проекта – это именно работа с особенными семьями, это помощь, это научить эти семьи, как правильно пользоваться своими правами и правами своих детей. Потому что очень многие в силу того, что они заняты, погружены в заботу о своих детях, они забывают о своих правах. Это очень важно. И какие права и, возможно, с какими проблемами часто стыкаются такие родины? Про які варто нагадати, про які варто знати? І... Ви знаєте, це і право на образування, це доступність, елементарно, це доступність, допустим, для людей, які їздять на колясках, або родителі, які возять дітей на таких спеціалізованих колясках. Це елементарна доступність навіть в транспорт. Вот, я уж не говорю, сейчас, конечно, делают и пандусы, и все, но не всегда эти пандусы соответствуют, то есть наклон соответствует тому, что можно вообще подняться по этому пандусу. Мы говорим об инклюзии в образовании, не все школы, и это не вина школ, это не подготовка специалистов, не подготовка школ, в том числе и для передвижения к тому, чтобы принять таких детей. Здесь очень много проблем, которые нужно решать, и, собственно, они только-только начинают решаться, поэтому вот наша организация и сподвиглась к тому, чтобы каким-то образом родителям рассказывать, как добиваться своих прав. І от, я так розумію, основне завдання і просто, от, можливо, як і розвага – це от театр, так? І вистава «Вернісаж почуттів». От розкажіть, ви є художнім керівником, як відбувається робота, як відбуваються ці репетиції, як ви працюєте? Тому що, я думаю, такі батьки, вони доволі завантажені, навіть більше, ніж звичайні. Так, тому от розкажіть, як у вас все відбувається. Ну, я дякую за таке гарне представлення мене. Ну, я ще не тільки там волонтер і кандидат наук, я ще й мама особливої дитини. Я сама пройшла дуже складний шлях. Моїй доньці зараз 18 років, я сподіваюся, що всі наші проблеми позаду. У нас в виставі працює 7 акторів. 5 – це мами, тому що це не проблема, батьки з таких родин покидають такі родини. 2 – волонтери. І репетиції проходять, знаєте, іноді у нас репетиція припиняється, ми якусь проблему, вони повинні її обговорити, вона їх пече. Є і прояви агресії, вони складні, вони ж таке життя, але поруч з нами на репетиції наші діти.
і діти нашого волонтера одного. І я бачу, ми говоримо про інклюзію, да? У нас інклюзія мистецька, як ці діти спілкуються. І у нас в проєкті є і мами, у яких є особливі діти, і є волонтери, у яких ну, все гаразд в житті. І оце є інклюзія. У нас в місті, в області з мистецькою інклюзією, це взагалі, знаєте, не пахане поле. І я бачу, що вони змінюються, кожен з них змінюється. І у нас є там мама Даша, вона на коляскі, у неї хлопчик. Глеб на коляскі. Вона і не могла собі уявити, що колись вона буде актрисою, колись вона буде грати. І у нас випало так, що ми брали інтерв'ю, і одне з інтерв'ю ну, повністю лягло на її життя. І це інтерв'ю, вона його озвучує. Тому я намагаюся і допомагаю в цьому Яніна, намагаюся створювати для них ситуації успіху. Вони дуже хвилюються. Для них це вперше вийти і розповісти про ті проблеми, про ті відчуття, які вони відчувають, в, ну так, знаєте, в відкриту розповісти. І я думаю, що вистава буде вдалою, тому що вона не лишає нікого, знаєте, байдужим. Тому що те, що про що вони говорять, це їх життя і це їх перемога. Вони дійсно є переможцями, бо їх діти, вони, знаєте, вони творчо спрямовані, вони знають декілька мов, вони займаються, вони розвиваються, вони читають, вони ходять на різні заходи в місті. І це, ну, це перемога, тому що є декілька мам, велика кількість мам і батьків, які не знають, що робити з цією дитиною, які, як знаєте, равлик у своїй, у той, як це, улітка, яка занурилась, і вона не знає в ракушці, вона не знає, що робити. І, може, ця вистава допоможе. І ми будемо раді, якщо до нас в театр прийдуть нові актори, нові актриси, і ми чекаємо, що і батьки прийдуть до нас і будуть грати в нашій виставі, і в інших виставах. І ну, у нас великі плани, я думаю, що у нас все вийде, і наші це мами. Це дуже круто. Мені здається, цей театр, от я зараз послухала, надає можливість от якось і прожити це все, ну, переглянути себе, своє життя, і отримати підтримку. Тому що... да, вони підтримують один одного. Ви знаєте, на репетиціях вони щось міряють, обмінюються якимись прикрасами. Тобто життя надало їм іншу можливість відчути себе жінкою. І вони, у нас був минулий проєкт, коли ми їх одягли дуже гарно, і вони демонстрували дуже гарні наряди. І вони вечірні сукні. Вечірні сукні, до речі, нам всі весільні, не всі, а багато кількість салонів дало їх на прокат і ці сукні, і вони ходили, і вони показували, які вони гарні, красиві, і поруч з ними за ручку йшли діти. Це дуже круто. Про проєкт і про цей захід. Давайте проанонсуємо, скажемо, коли можна прийти. І чи тільки батькам і родинам, які, у яких є особливі діти, чи можна будь-які, хто можуть, можливо, допомогти, чи хочуть допомогти прийти? Ну, діло в тому, що якщо б не фонд сприяння демократії посольства США в Україні, то у нас, мабуть, би в такому масштабі ми не змогли б реалізувати цей проєкт. У нас проходит сейчас такой цикл тренингов, который называется «Батьківські університети». Вот на этих тренингах мы рассказываем как раз специалисты, юристы, психологи, социальные педагоги. Они как раз рассказывают о том, как себя вести, что нужно делать в той или иной ситуации. Конечно, мы очень ждем, что вот с 9 декабря у нас начинается новый цикл. Мы очень ждем, что родители придут и получат ту информацию, которую получила уже первая группа. Мы работаем в библиотеке Кропивницкого каждое воскресенье с 12 часов. А по поводу спектакля, так сказать, 4-го это предпремьерный показ, а вот 8 декабря в 14 часов это уже показ, в общем, для всех тех, кто хочет посмотреть. Мы, конечно, будем очень рады, если у нас будут зрители не только, так сказать, особливых родителей, особливых детей, а и придут обычные горожане и смогут присутствовать и поддержать наших актерів. Ми і вас запрошуємо, ви можете поспілкуватися з нашими мамами, і вони вам розкажуть, що це для них є. Театр, вистава, і які вони, і побачити, що вони роблять на сцені. Слухайте, це дуже круто, я думаю, можливо, і вдасться запросити матусь до нашої студії, поспілкуватися з ними, тому що, я думаю, це сильні жінки, які можуть от встигати все і показувати. Просто я зараз не можу, мене навіть, чесно, я не можу говорити,
Я бажаю вам успіху, тому що проєкт крутий. Я думаю, що не останній раз будемо зустрічатися, говорити про нього варто знати. І, можливо, якщо миколаївці можуть допомогти чи просто підтримати, це варто долучитись. Я нагадую, я Ніна Ковальчук, керівник проєкту «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їхніх родин», та Лариса Калініна, художній керівник та режисер першого експериментального інклюзивного театру «Переможці долі», були сьогодні у нас в гостях, розказали про проєкт. Друзі, долучайтеся, якщо маєте змогу, приходьте і підтримайте таких жінок, бо вони дійсно сильні і просто таких родин. Дякую вам.